Thank you, Mr. Speaker. Firstly... Нічого незвичного, просто спікер парламенту Нової Зеландії Тревор Малар годує немовля з пляшечки під час засідання, причому не своє. Батько малюка, депутат Тамати Кофі, вийшов з декретної відпустки. Дитину взяв з собою, бо залишити не було з ким. І поки він дебатував з колегами, спікер попрацював нянькою. Новообрані українські депутати лише готуються вийти на роботу, але вже відзначилися скандалом. Слуга народу Максим Бужанський обізвав журналістку «Нового времени» Ольгу Духнич дослівно тупою вівцею одіозного ЗМІ. Через запитання, що Бужанський ностальгує за СРСР і часами Януковича. Вибачень журналістка не дочекалася, тому за Бужанського це довелося робити очільнику «Слуги народу» Дмитру Разумкову. До речі, головному претенденту на посаду спікера, про що він заявив цього тижня. Те, що Рада підтримує його кандидатуру, сумнівів немає. Вистачить голосів лише «Слуги народу», яка має 254 мандати. Ось так, до речі, майбутні депутати розсядуться. Уся передня частина зали зелена, а решта фракції на гальорці. А от що народні обранці ніяк не можуть поділити? Усі останні інтриги і сюрпризи новообраного парламенту, а також кандидатури майбутнього прем'єр-міністра від Володимира Соколова. Нова рада, нові правила. Попри проходження до парламенту 5 політичних партій, правити балом, схоже, буде лише одна. Що здобула на виборах 254 мандати. Слуга народу. Хто за? У ЗМІ її вже прозвали монобільшістю, здатною вирішувати ледь не все у державі. Та чи все так однозначно? І чи не опиняться інші парламентські партії в ролі статистів? Без коаліціади, спікеріади і навіть прем'єріади. Нові нардепи обіцяють створити коаліцію і уряд максимум за 2 дні. Швидко визначилися із керівництвом парламенту. Очолить Раду голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. Його першим заступником стане колега Руслан Степанчук, який, крім того, перепризначений ще й представником президента в парламенті. Дякую. І хто б міг подумати, але найбільша інтрига розгорілася, хто буде другим віце-спікером Ради. Більшість віддала цю формальну посаду опозиції. І тут почалося. Це виглядає так, на тобі не боже, що мені не гоже. У партії «Голос» це сприйняли як подачку. Бо, кажуть, на практиці віце-спікер ні на що не впливає. Лише зачитує депутатські звернення. Дуже важливо розуміти, що за розписом повноважень віце-спікер виконує доручення голови парламенту, це фактично помічник голови парламенту, тобто віце-спікер – це посада суто церемоніальна. Натомість віце-спікерське крісло навіть з церемоніальними функціями хотіла б прибрати до рук опозиційна платформа «За життя» і посадити у нього, наприклад, Вадима Рабіновича. От тільки хто ж їм дозволить? Я оцінюю цю ймовірність як дуже низьку. Не проти віце-спікерської посади і в Європейській солідарності. Але вважають, що вона їм теж не світить. А от у Батьківщині до останнього сподівалися створити коаліцію з президентською партією. А тому чекали більш привабливих пропозицій. Сьогодні з нами, скажімо так, ніяких переговорів, ніяких конструктивних, скажімо так, діалогів з приводу обговорення коаліційних моментів, там угод і таке інше. Нема, значить, ми знаходимося в опозиції. Зрештою, партія Тимошенко хоч і запропонувала на віце-спікера свою людину Олену Кондратюк, проте вже наступного дня її відкликала. Я думаю, що опозиція відмовиться. Нема сенсу. Я б відмовився. І що вирішує віце-спікер? Він нічого не вирішує. Інша річ – парламентські комітети, за які розгорнулася справжня битва між партіями. 2 тижні їх ділили, перейменовували та скорочували. У підсумку із 27 лишили 23. Але, як з'ясувалося, не всім тепер вистачає в них місця. От, приміром, комітет з євроінтеграції скоротили до 7 депутатів. 4 з яких будуть «Слуги народу». Бюджетний комітет 31. Чомусь всі хочуть працювати в бюджетному комітеті «Слуги народу». Да? А комітет з питань європейської інтеграції – 7. Це є неприйнятна позиція, і Європейська солідарність буде категорично настоювати на тому, щоб кількість робочих рук, давайте називати речі своїми іменами, в цьому комітеті, звичайно, була збільшена. У
президентській партії запевняють, всі комітети розподілили між фракціями пропорційно. Якщо «Слуга народу» отримала 60% місць у парламенті, то й, кажуть, має повне право очолити 21 комітет з 23-х. Ми вважаємо, що 60% від, якщо чесно і коректно, від 23 комітетів – це 14. Всі інші, там 9 або 10, має бути видно опозиції. Реформа Ради тільки починається, ще дуже багато буде цих стогонів, претензій. Ми готові на це все відповідати, але точно так, як раніше, не буде. І все ж два комітети з прав людини і реінтеграції тимчасово окупованих територій, а також комітет зі свободи слова, більшість обіцяє віддати опозиції. Хоча і тут, виявляється, не все просто. При цьому зі свободи слова зараз, якщо подивитися на функціонал комітету, забрали дуже важливий і фактично критичне повноваження – це регулювання частот. Тобто впливу на канали тепер Комітет свободи слова не буде мати жодного. Ці повноваження передаються в гуманітарний комітет, і правильно, гуманітарний комітет, а «Слуга народу» бере на себе. А от за що не було запеклих боїв, так це за комітет із зовнішньої політики, в якому виявили бажання працювати одразу два важковаговики – лідер ЄС Петро Порошенко та лідер «Голосу» Святослав Вакарчук. А керувати ними, ймовірно, буде досвідчений дипломат від «Слуги народу» Богдан Яременко. Ну, вони виграли вибори. Переможе, затримує все. Ну, такий є принцип політики. Та що вже там комітети? Нардепи навіть розсадку місць у сесійній залі ледве узгодили. Усі найкращі місця, що потрапляють під об'єктиви телекамер і розташовані біля президії та трибуни, розібрали депутати від «Слуги народу», а колег з інших фракцій та самовисуванців відправили на гальорку. Коли фактично навіть от такою розсадкою, яка нібито мізерна, та, але це символічно, показується, от ваше місце десь там от ближче до виходу. Та, ну, от ви сидіть, ви статисти. У партії «Слуга народу» пояснили, мовляв, так розсадили для ефективної роботи коаліції, яка складатиметься з їхньої фракції. А також, аби не дати опозиції блокувати президію та трибуну, як це завжди було в попередніх скликаннях Ради. Прислухалися до порад досвідчених парламентарів, які нам, зокрема, розповідали, як з якої точки краще блокувати трибуну, як її краще захищати там і так далі. Тобто ви все-таки думаєте, боїтеся, що вони можуть заблокувати? Так от же більшість. Так вийшли все. Ну, не хотілося б влаштовувати екскурсії по урядовому кварталу, шукати там місце, де проголосувати. А втім, хто матиме повну владу, тому й нести повну відповідальність. І в цьому питанні «Слузі народу» буде важче, ніж попередникам, переконаний політолог Вадим Карасьов. Порошенко там міг петляти, говорити про те, що в нього немає більшості, що ця більшість, тобто вона чи є, чи нема. І він, наприклад, ну, міг говорити там Меркель або Макрону, а до цього Оланду, що в нього немає більшості для того, щоб реалізовувати Мінські угоди. Тут вже таке не скажеш. Ну, а щоб краще контролювати нардепів, у президентській партії за прогули і кнопкодавство обіцяють позбавляти мандату. Ми є дуже глибокими прибічниками того, що треба унеможливити кнопкодавство в Верховній Раді України. І ми пропонуємо і зміни до закону, які б дуже суворо карали людей, які, народних депутатів, які це будуть використовувати, навіть доходячи до кримінальної відповідальності або великих штрафів. За таких умов фахівці прогнозують комфортне життя новому прем'єру. А ним, як стверджують наші джерела, найвірогідніше стане заступник керівника Офісу президента, 35-річний економіст Олексій Гончарук. Висока вірогідність, що міністром закордонних справ призначать Вадима Пристайка. А от з уряду Гройсмана можуть втримати портфелі троє – міністр фінансів Оксана Маркарова і Арсен Аваков. Щоправда, не на посаді очільника МВС, а силового віце-прем'єра. Хоча є версія, що він замінить Данилюка на посаді секретаря РНБО. І сенсація! Уляна Супрун має шанси зберегти крісло очільниці МОЗ. Велика частина урядовців, вони взагалі не будуть мати політичного забарвлення чи прямого зв'язку там з фракцією «Слуга народу», наприклад. Але це будуть професіонали в своїй царині. Але спочатку урочисте засідання Ради, яке відбудеться вже найближчого четверга. Володимир Соколов, «Факти тижня».